В ефірі підсумкова інформаційно-аналітична програма «Факти 7 днів» і я її ведуча Вікторія Білашицька. Вітаю вас. Подія, що нагнала страху на всіх українських журналістів, сталася цього тижня. Вранці в четвер був підірваний автомобіль, в якому їхав відомий білорусько-російсько-український журналіст Павло Шеремет. Автомобіль належав керівнику видання «Українська правда» Олені Притулі, але її в машині не було. Шеремет останні 5 років жив у Києві, працював в «Українській правді», був ведучим на радіо «Весті». Правоохоронці повідомили, що в автомобілі журналіста Павла Шеремета спрацював безоболонковий саморобний вибуховий пристрій потужністю приблизно 0,5 кілограма в тротиловому еквіваленті. Президент Петро Порошенко під час наради з керівниками силових структур зазначив, що відбувся жахливий злочин, в результаті якого було вбито патріота і талановитого журналіста Павла Шеремета, для якого Україна стала другою батьківщиною. Глава держави висловив співчуття рідним та близьким загиблого. Президент повідомив, що попросив допомоги у міжнародних партнерів і обговорив з посольством США в Україні залучення у слідчу групу експертів ФБР, які мають унікальні методи у дослідженні вибухової техніки. Глава держави наголосив, що розслідування має бути максимально прозорим. Президент також доручив міністру закордонних справ зв'язатися з партнерами з ЄС для того, щоб запросити їхніх експертів для розслідування вбивства журналіста. Очільники Генпрокуратури, Національної поліції та СБУ проінформували про перші результати оперативних слідчих дій. Керівник Національної поліції Хатія Деканоїдзе повідомила, що слідство розглядає трагедію як навмисне вбивство, під час якого був використаний вибуховий пристрій, еквівалентний 0,5 кілограма тротилу. Генеральний прокурор Юрій Луценко повідомив, що створена слідчо-оперативна група. Крім версії вбивства через професійну діяльність, ми розглядаємо можливість версії дестабілізації ситуації в центрі столиці, зазначив він. Я вимагаю створення оперативної групи. Хатя, прошу вас особисто цю групу очолити. Юрій Віталійович, Василь Сергійович, відрядити найкращих процесуальних керівників і слідчих, найкращих оперативників. І це справа нашої честі. Вжити всі заходи для того, щоб в найкоротші терміни цей злочин було розкрито. Також стало відомо, що українські правоохоронці мають намір звернутися до американських компаній Google і Facebook для доступу до листування Павла Шеремета. Про це заявив народний депутат, радник глави МВС Антон Геращенко. Зараз у слідства є записи з камер спостереження з місця, де жив Шеремет, і за маршрутом його пересування. Також аналізується телефонний трафік, опитують родичі і колеги журналіста. Ще одна новина збентежила цього тижня суспільство. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов в черговий раз згадав про воєнний стан, заявивши, що РНБО може обговорити його в разі ескалації конфлікту. Подібні заяви звучать з вуст перших осіб держави регулярно, збурюють суспільство, але поки до діла не дійшло. Нагадаю, що ще 8 червня минулого року глава держави підписав закон про правовий режим воєнного стану. У ньому говориться, що пропозиції про введення воєнного стану в Україні або в окремих районах країни подає РНБО. Президент розглядає цю пропозицію, а в разі схвалення видає указ і звертається до Ради щодо його затвердження. При цьому в місцевостях, де ведуться бойові дії, запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану буде покладатися безпосередньо на військове командування та військові адміністрації. Що означає військовий стан? Для громадян, які не задіяні в сферах оборони і забезпечення життєдіяльності населення, запроводжується трудова повинність. Їх на розсуд влади зможуть використовувати для суспільно корисних робіт. Для військових потреб держава отримає право примусово відчужувати майно будь-яких підприємств, організацій, громадян, а також вводити квартирну повинність для розміщення силовиків. Влада отримає право обмежувати свободу пересування людей і транспорту, регулювати на власний розсуд роботу ЗМІ, вилучати в разі потреби у підприємств і громадян відео- і аудіоапаратуру, комп'ютери і засоби зв'язку, автомобілі, забороняти торгівлю алкоголем. Турчинов в липні і серпні минулого року вже заявляв про готовність української влади запровадити військовий стан у разі загострення ситуації на сході країни.
У разі активізації Росією воєнних дій у нас не буде альтернативи введення військового положення. Більш того, ви знаєте, що закон прийнятий, зазначив він. І ось вже на цьому тижні, по слідах тривожних зведень із зони АТО, глава РНБО знову заговорив про воєнний стан. Директор Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння Валентин Бадрак пояснив останню заяву Турчинова тим, що інші важелі впливу на РФ вичерпали себе, а Україна наблизилася до масштабної війни ближче часів Іловайська. Про це він заявив у коментарі газеті «День». Введення воєнного стану може бути превентивним заходом і повинно розглядатися як підготовка українського війська до реальної масштабної війни з РФ. Що стосується того, що президент вже одноразово говорив про військове становище, але так його і не вводив, то можна сказати, що є час риторики і попереджень, а є час для реальних дій. Зараз ситуація настільки небезпечна, що вже мова повинна йти про реальні дії, прокоментував експерт. Тим часом в Одесі урочисто стартували україно-американські навчання «Сібріз-2016». Цьогоріч участь в них беруть 16 країн. Це майже 4 тисячі чоловік особового складу, 25 бойових кораблів та катерів. У навчаннях також буде задіяна авіація та бронетехніка. Від України в маневрах беруть участь фрегат «Гетьман Сагайдачний» і буксир «Корець». Цього року «Сібріз» ставить собі за мету відпрацювати спецоперацію щодо безпеки у кризовому регіоні. Учасники навчань планують задіяти артилерію під час проведення протидесантної оборони. Будуть долати водні перешкоди із залученням інженерних підрозділів. А також проведуть тренування, пов'язані із забезпеченням безпеки на приморському напрямку, повітряним перекриттям висадки десанту. В цьому році географія морських навчань розширилася. Якщо раніше «Сі-Бріз» проходив в Одесі та Миколаївській області, то зараз до них приєднався ще й Південь Одеської області. Сценарій дуже простой. У кожній країні, мабуть, виникають періодичні такі проблеми щодо виникнення якихось сепаратистських рухів, які підтримуються ізвні. Тому ми, враховуючи загрози, плануємо працювати дії на морі, на березі та з повітря щодо встановлення конституційного ладу на умовній території умовної держави. Будуть проводитись заходи щодо ізоляції морського узбережжя, висадка десанту на парашютно-десантним способом та захоплення важливих об'єктів, утримання важливих об'єктів інфраструктури та виконання заходів щодо протидесантної оборони узбережжя. Тепер про гроші, яких ми від МВФ навряд чи дочекаємось у цьому році. Принаймні, Рада директорів Міжнародного валютного фонду не внесла нашу країну в перелік тих держав, питання по яких розглянуть до канікул у липні. Тому нам знову треба чекати. Тим більше, що місія МВФ з технічної допомоги в питаннях боротьби зі зловживаннями та розкриття інформації вивчила ситуацію на ринку цінних паперів в Україні та оприлюднила звіт з рекомендаціями щодо розв'язання існуючих проблем. Документ оприлюднений в четвер на офіційному сайті МВФ. Цитую. Українська нормативно-правова база щодо зловживань на ринку та розкриття інформації емітентами цінних паперів має суттєві прогалини, негативний вплив яких посилюється недостатніми наглядовими, слідчими та правозастосовними повноваженнями Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, зазначається в документі. Це, на переконання місії фонду, сприяє загальній відсутності прозорості на ринку та широкому поширенню неправомірних дій, у тому числі шляхом випуску і продажу фіктивних цінних паперів. Для подолання цих проблем українське законодавство має бути приведене у відповідність з міжнародними стандартами, щоб забезпечити комісію достатніми засобами для розкриття більш детальної інформації та боротьби зі зловживаннями на ринку, наголошується у звіті. У цьому зв'язку в МВФ звертають увагу на проєкт законодавчих пропозицій, які підготувала комісія з урахуванням відповідного законодавства Європейського Союзу. Загалом доповідь містить 38 сторінок та має посилання, в тому числі на відповідні законодавчі акти та правила, що вже діють у ЄС. Тобто, як ви можете зрозуміти, міжнародний фінансовий світ не дуже задоволений тим, як Україна просувається шляхом реформ, прописаних МВФ. І якщо грошей нам давати не будуть, то нам лишається одне – якось їх заробляти тут, всередині країни. Погодьтесь, в нас немає іншого шляху. Та й гроші, які нам дають по краплині міжнародні фінансові інститути, доведеться повертати нашим онукам. Отож, треба заробляти
Та й не тільки. Ще треба зняти з бізнесу тягар бюрократії. Ось про те, як це можна зробити та скільки коштує малому та середньому бізнесу державна машина, ми будемо зараз говорити з головою Державної регуляторної служби України Ксенією Ляпіною. Ксения Михайловна, рада видеть вас в студии «Факты 7 дней». Я благодарна, что вы уделили нам время, и я знаю, что вы занимаетесь непосредственно вот вопросом, ну, в глобальном смысле вопросами создания условий для жизни среднего бизнеса, для его рождения, малого, для среднего. Малого и среднего бизнеса, то есть той основы, которая вообще держит любое государство на плаву. Вот в данный момент Государственная регуляторная служба Украины, страшное такое название, но на самом деле чем она занимается? Ну, в першу чергу, дерегуляцію, да? Тобто неодноразово ви всі чули це слово, і воно в 2015 році лунало неодноразово, що це таке, це відміна зайвих бар'єрів, зайвих бюрократичних вимог, які існують в нашому законодавстві, особливо на рівні підзаконних актів, і на які безліч часу і грошей витрачає бізнес, ну, відповідно, за цей час не створюючи якісь національне багатство, не створюючи додаткових місць, витрачає кошти, при тому, при всьому звертає увагу, що для бюджету від цього, як правило, нічого позитивного нема. Тобто це витрачання на зайві якісь дії, процедури, подолання бар'єрів, дуже часто хабарів в процесі подолання бар'єрів. Тобто все це непродуктивні витрати. От усування цих непродуктивних витрат – це, власне, є дерегуляція. Але не тільки одноразова акція, тобто взяли, переглянули законодавство, викинули зайве, на наступний день Верховна Рада або Кабінет міністрів, або якесь окреме відомство починає знову генерувати зайві вимоги. Да? Це ненормально і так вже було в історії України, хочеться цього уникнути. Як роблять держави, які ми називаємо розвиненими, вони в першу чергу дбають про раціональність прийняття рішень. Тобто рішення державні, рішення органів місцевого самоврядування та й Верховної Ради мають носити характер раціональний. Тобто мають бути співміряні витрати, які вони викликають, ну і оцінена якась суспільна користь, яка від них має бути. Якщо від якогось акту, від якогось проєкту закону чи від якогось нормативного акту користі суспільної ніякої, а витрати великі, ну це явно нераціональне рішення. Да? От, щоб уникнути таких нераціональних рішень, треба, власне, робити грамотний управлінський процес. Ми от сьогодні на зустрічі з представниками місцевого самоврядування згадували, з чого ж складається управлінський процес. І тут я з ними абсолютно погоджуюсь, що він складається з організації певних процесів, з аналізу певних процесів, з контролю за цими процесами, да, і зворотній зв'язок. Тобто проконтролювали, проаналізували, зробили управлінські якісь нові рішення, скоригували те, що діяло. От цей весь зв'язок у нас на сьогоднішній день, на жаль, в державному управлінні практично розірваний. Тобто у нас рішення доволі хаотичні часто бувають. Зрозуміло, що є політичні якісь віяння, які впливають на це рішення, але, знаєте, в англійській мові розділяють два абсолютно різні поняття – policy і політик. Mm-hmm. У нас політикою називають все. Насправді політик, політика – це велика політика, там в Верховній Раді всі там групуються фракціями один проти одного по ідеології. А policy – це певна стратегія в якихось галузях. І вона насправді має мінімально залежати від тої великої політики, а максимально залежати від здорового глузду і від раціональності рішень. От вся ця довга історія, все це розповідає до чого, що одною з наших головних функцій є якраз от забезпечення аналізу в процесі вироблення рішень державних, які би приводили до раціональності цих рішень. Тобто, як порахувати витрати, як порахувати очікувану користь, як їх співміряти, як шукати альтернативні рішення
Тому що іноді одну і ту ж саму мету можна досягнути зовсім різними шляхами. І кожен з цих шляхів треба оцінити попередньо. Тому що експерименти з національною економікою, ну, вони вже якби трошки всім надоїли. Треба вже якось прогнозовано робити дії в сфері економіки. Саме тому, що український бізнес насправді давно вже став бізнесом європейського рівня. І дивіться, наші багато бізнесменів дуже успішно працюють в Європі. І чудово виконують всі ті... І розуміються там, на всі правила, на всі закони. Абсолютно, всі правила, які там є, вони чудово виконують їх. Mm-hmm. І ми дивуємося, чому ж ті самі люди в Україні можуть обходити. От, до речі, чому? Ну, до речі, це саме тому, що наші рішення дуже часто нераціональні, і тому, що вони дуже часто не відповідають якраз цим принципам регуляторної політики. Тобто непослідовні, нераціональні, несподівані. О, це несподівання. Форс-мажор. Абсолютно. А це все три речі. Тобто, от, наприклад, як в Німеччині ухвалюється рішення. Будь-яке рішення спочатку проходить от, обговорення з їхньою торговою палатою. Причому в них торгові палати є дуже розповсюдженими. Всі бізнеси є членами якихось торгових палат. Торгові палати не просто там надають послуги бізнесам, вони в першу чергу представляють інтереси бізнесу. І влада, коли щось розробляє, чи земельне законодавство, чи федеральне законодавство, вона звертається до палат за оцінкою. А які ж витрати викличе наше рішення? А чи ці витрати по силах, наприклад, малому бізнесу? Чи не приведуть вони до розорення? Чи не приведуть вони до скорочення кількості суб'єктів бізнесу? І палати, проводячи таку оцінку, вони спілкуються безпосередньо з бізнесами. Що це створює? Це створює такий структурований діалог, при якому рішення вже не є несподіванкою. Будь-яке рішення виробляється спільно з бізнесом, шукається якийсь баланс інтересів, якийсь компроміс. Не завжди це рішення дуже вже хочеться для бізнесу, але принаймні вони розуміють мету, вони розуміють, навіщо воно ухвалюється, вони розуміють свої затрати, які будуть виникати, вони розуміють суспільну користь, яка очікується. Таким чином це рішення стає вже не тільки рішенням влади, воно стає вже частково рішенням самого бізнесу. Тобто, таке рішення виконується. Торгова палата слідкує за тим, щоб крову було чим годувати. Абсолютно. Щоб вона давала молоко. І не тільки, щоб було чим годувати корову, а щоб ця корова взагалі комфортно себе почувала, щоб ця корова здоровою була, щоб все в цій корові було добре. А отже, приносила гроші. Тобто, як дбати про такий діалог, як його будувати? Це так само частина тої методології, яку ми якраз в Одеській області викладали і це я просто увагу. Нагадаю нашим глядачам, що це має таку назву М-тест, нещодавно вигаданий, ну, нещодавно. Ну, я б сказала, що він не вигаданий, ми адаптували просто європейський досвід. Європейський досвід, М-тест. Будь ласка, розкажіть так, докладніше, що це таке, чим його їдять? Ну, це якраз методологія аналізу. Да? Тобто, як порахувати видатки, які виникають у бізнесу малого. Чому саме всі малого? Видатки, всі якісь видатки, які виникають в зв'язку з регулюванням. Тобто, от яскравий приклад, який от зараз на наших очах розгортається. Да? Актуальний приклад. А Міністерство фінансів ще за старою, скажімо, нормативною базою готувало свої рішення, тому МТС не проводила, аналіз регуляторного впливу на цифрах не проводила. Підготувала, ну, здавалося б, дуже просту річ, нову форму звітності. Ну, здавалося б, кому від цього гірше чи краще. І бізнес не звернув на це увагу. Воно півроку висіло, проєкт цього рішення на сайті Мінфіну. Ні бізнес, ні асоціація, ні Мінфін нічого не очікувала від цього. Ну, форма звітності, вона є форма звітності. В травні місяці почали заповнювати цю форму і от стикнулися. Бізнес просто в шоці, а все в нього валиться з рук, він не може заповнити цю форму. Виявилося, що для заповнення цієї форми йому потрібно безліч часу, безліч коштів і так далі, і так далі.
Вони звернулись до нас, в Державну регуляторну службу, і до своїх асоціацій, в першу чергу. Ця форма звітності по підакцизних товарах, тобто там пиво, алкогольні напої, тютюнові вироби. Там, де є роздрібна торгівля, в малому бізнесі, зрозуміло. Тому що переважна більшість роздрібної торгівлі, особливо пива, наприклад, це безумовно мікро-мікро такий бізнес. Асоціація звернулася до нас, і ми разом з асоціацією під егідою нашої громадської ради при ДРС вирішили от якраз зробити М-тест. Порахувати, а які ж затрати викликає. Коли стали рахувати, стали оцінювати. Оцінили бізнеси, оцінили, що десь 36 годин їм потрібно тільки на те, щоб підготувати інформацію для цього звіту. Ще 16 годин їм потрібно для заповнення цієї звітної форми. Чому? А тому що така складна форма виявила, що вона викликає необхідність повної інвентаризації, причому це щомісяця. Як порахували, які затрати виникають лише у того мікро... Тобто вони повинні перерахувати все, що є кожен місяць? По кожному окремому постачальнику, по кожній окремій категорії. Та от вам, будь ласка, здавалося б, ну, що такого складного? Просто звіт. А от вам звіт, який містить зайві... Треба тримати ще одну людину. Ну, порахували затрати часові, а часові затрати перевели в грошові, тому що кожна година може бути оцінена за статистичними показниками, скільки коштує година там. В малому бізнесі береться загальний показник, там вираховуються кошти. Коротше кажучи, порахували, що 350 мільйонів буде коштувати тільки витрати часові на підготовку і заповнення цього звіту по Україні. Але там виявилося ще одне але, яке просто всіх ввело в шок. Виявилося, що не можна виправити помилку, якщо ти її зробив сам. Як правило, просто всі звіти в Україні містять такий формат, як подача уточненого звіту. Так. Тобто знайшов помилку, виправив, уточнив. Не просто може бути. Бізнеси оцінили, що десь 80% вірогідність – це помилки. Новий звіт, величезна робота, величезна інвентаризація. Зробив одну маленьку помилку – це вже все поїхало, звіт так, порушений. Да. За кожну помилку, тобто за звіт, який не відповідає обліку, штраф 17 тисяч гривень. Та ви що? Це для мікробізнесу? З 80-відсотковою вирогідністю помилки порахували, скільки ж це буде. Ви пляшки не дорахували 17 тисяч? 7 мільярдів гривень по Україні мікробізнес, який торгує пивом, мав би витратити на все це. Коли все це порахували, показали Мінфіну, Мінфін був вкрай здивований, тому що вони насправді нічого цього не хотіли. А хто ж це зробив? Ну, от питання, розумієте, ми спочатку шукаємо якісь там тіньові... Хто ж її писав? А хто її писав? Її писав чиновник. Що пише чиновник? Він думає, мені треба знати, які постачальники треба, пишу. Мені треба знати кількість від кожного постачальника. Ну, добре було б знати, пишу. Вони ж не рахували, скільки це буде коштувати бізнесу це заповнювати. От в чому сенс М-тесту. Якщо чиновник змушений рахувати оці всі 7 мільярдів, він би побачив до прийняття свого рішення. І тоді, очевидно, ніякий міністр ніколи би не підписав таке рішення, тому що це просто очевидний нонсенс. Тобто я таки зроблю таке уточнення, щоб знову наші глядачі розуміли, про що йде мова. М-тест – це така система, яка вираховує тягар нового якогось, да, тягар для малого бізнесу з боку чиновників чи якихось нововведень. Саме так. Тобто вираховує, які витрати понесе бізнес, виконуючи вимоги, які формулюють чиновники. По закону. І що цікаво, що закон фактично ж не змінювався. От змінилась тільки звітна форма. І бачите, які витрати. Це вражаюче. Це вражаючі речі. Але це просто дуже яскравий приклад. Безумовно, що є багато прикладів менш яскравих, де там не буде мільярдні витрати. Але кожний тисяча чи мільйон гривень, які ми там отримаємо витрат на заповнення чогось, це все одно витрати. Це все одно той мільйон, який міг би витратити малий бізнес на інші цілі. На розвиток, на створення нових робочих місць і так далі. На нову технологію чи ще щось. От тому сила М-тесту в чому? Що
ми таким чином виявляємо ці нераціональні рішення, усуваємо їх, не даємо їх приймати для того, щоб малий бізнес міг спокійно працювати і вкладати свої гроші не в зайві паперові якісь там звіти чи дозволи, а міг вкладати в свою безпосередню діяльність, виробляти національний продукт, створювати робочі місця. А чому так побоюються чиновники цього МТСТу? Ну, ви знаєте, я б сказала так, що перше, він потребує зламу матриці звичної поведінки. Яка звична поведінка чиновника? Він думає про те, що йому треба. Це природні якісь. Це як комунальна установа. Потребує квитанції за 3 роки тому, ти піди їх скопіюй, ти принеси, бо в нас немає де. Тому що кожен чиновник, який має монополію на рішення, це природа державної влади, то він думає тільки про себе. І тут ми ламаємо йому матрицю. Ми кажемо, що доки ти не подумаєш про тих бізнесів, для кого ти пишеш, доки ти все це не порахуєш, ти не можеш прийняти рішення. Ну, воно якось, знаєте, некомфортно стає. А друге, ця технологія потребує відкрити окна і двері і вийти на спілкування з бізнесом. А це другий злам матриці. Це корона впаде. Це ж, причому, якщо звикле спілкування з бізнесом тет-а-тет, там домовитись з конкретним бізнесом на конкретні гроші, то в даному випадку ти маєш іти до бізнесу широкого, який нічого тобі не дає, а тільки відповідає на твої запитання. Знову дискомфортно, розумієте? Тобто це в двох місцях ламається матриця старого типу управління, а вірніше, я б сказала, царювання. Тому що в нас, на жаль, от, якби в системі державного управління залишається система царювання. Нацарював та й вбіг, да? То, як в тому прислів'ї. Отто, на жаль, це дуже глибоко там ще з часів імперії, да, залишилось оце. Чиновник, Бог і цар в своєму. А хто з чиновника вам колись казав оце? Чи ви, це ми все знаємо? А якийсь може, ну, чиновники ж є нові вже, які прийшли з новим досвідом, і вони бачать це все, вони відчувають, як їх вставляють в систему, яка їм неприродня. До речі, чиновники нового зразка легко йдуть на такі новітні форми. А старі? А старим складно, тому що старі мають ламати себе, ламати матрицю своєї. А ви плануєте якось навчати? Звично. Бо так. Це я так розумію, якраз ми в Одесі злом навчаємо. Менталітету такий. От як ви навчаєте? Що ви м'яко? Дивіться, ми провели вже для центральних органів виконавчої влади десятки навчальних семінарів, і щоденно Державна регуляторна служба проводить як мінімум 2 консультації для розробників, тобто для чиновників, які вже мають, от, ламають свою матрицю, починають робити свої реальні обрахунки. Вони стикаються з безлічі питань, і це нормально, це добре. Добре, що вони з ними стикаються, тому що це значить, що вони дійсно вже ламають матрицю, тобто вони вийшли на якесь нове для себе поле. Ми допомагаємо їм знаходити відповіді на ці питання, тобто ми їх супроводжуємо. Але це на початку, я думаю, що як тільки вони освоюються, вони це почнуть робити. Тобто самі. Кожен чиновник повинен рахувати, скільки грошей він змусить витратити бізнесмена, якщо він підпише оцю бумажку, чи потребує оці цифри. Так. Він повинен це. Він повинен це знати і рахувати. Це передбачено вже не тільки законом, але і постановою Кабінету міністрів, яка встановила оцю методологію розрахунку. Тобто він просто зобов'язаний виконувати. Ну, це дуже добре, бо він повинен це розуміти, що от він не може. Ми навчаємо. А принеси мені оцю справочку. Оце мені принеси оцю справочку. Немає так? Вже права цього вимагати. Да. Немає права, це законно. Немає права. Законно немає права. Я хочу нагадати, що у нас вже, ну, якби до цієї методології ще дотичний ряд інших рішень. Наприклад, ви знаєте, що Міністерство юстиції відкрила всі реєстри. Угу. Іншими словами, вже не може чиновник послати вас за справочкою, тому що йому безоплатно доступний є безоплатний натисни доступ. Натисни на кнопочку і подивися. Всі реєстри. Тобто вся інформація, яка у власності держави, не потребує від вас, чи як від громадянина, чи від бізнесу,
який звертається там, за якоюсь адміністративною послугою, доводити, що ти не вірблюд. Це все доступно, безоплатно будь-якому органу державної влади. Значить, це тобто перше. Основа є? Основа для цього, скажімо, технологічна є. Методологічна основа є. Залишилась справа за малим. Тобто оце, зламати цю матрицю кожному в собі. Да. Вичавити раба по каплі. Да. От, а малий бізнес і середній ж теж може якось посприяти тому, щоб так, того раба вичавити? Так воно є. От зараз ми такими прикладами, як я навела, наприклад, з тим наказом про звіт. Да? Такими прикладами ми якраз показуємо асоціаціям малого і середнього бізнесу, що вони, що треба... чому їм треба тиснути на чиновника, щоб от, виконувати цю методологію, технологію. І він ж нікуди не дінеться. Так, так, це обов'язок, але, як ми з вами з'ясували, процес управління складається з організації процесу, це є, але ще й з контролю. І от контроль, він є як з нашої точки і зору, як державної регуляторної служби, так і з боку бізнесу. Тому що бізнес має так само звертати на це увагу, бо це його спосіб захисту. А от така проблема, як перевірки. Це ж оце, от є мораторій на якісь види перевірок, так. От, якщо можна детальніше. Ну, перевірки – це один з типів тиску, да, на бізнес. Це один з типів… Залякування. І крім того, що залякування, ще це і прямі, і адміністративні витрати. Тобто бізнес, який навіть нічого не боїться, от може спокійно дати себе перевірити. Але, якщо до тебе прийшов контролер, ти маєш з ним працювати для того, щоб надати всі документи, надати доступ до всіх точок, супроводжувати. Це втрата робочого часу. Це все можна порахувати, як ми з'ясували. Можна. Це знову сотні мільйонів витрат. Тому контроль має бути раціональним. На етапі реформування органів державної влади, які займаються державним контролем, держава визнала, що у нас неефективний державний контроль, тому хай буде мораторій, сказала держава. Це встановлено законом Верховної Ради, це поділяється Кабінетом міністрів. Мораторій, спочатку він був взагалі тотальний мораторій в 14-му половина 15-го року, з другої половини 15-го року і весь 16-й рік це мораторій частковий тільки для малого бізнесу. Тобто малий бізнес, оце якраз те, що я казала, що він найбільше потерпає від цих витрат. Його і, власне, ризики, як правило, менші в малому бізнесі, тому його поки звільнили від цього навантаження. Але мораторій – це завжди тимчасове явище. Зрозуміло, що часто мораторій все одно колись закінчиться. І наше завдання – підготувати не просто служби нові, там, з п'яти зробили одну. Це не тільки механічно. Нам треба підготувати самого чиновника, який буде займатися цим державним контролем, знов-таки до нового способу роботи. Що його головна мета, роблячи контроль, не закрити підприємства, не оштрафувати на як більшу суму, а навпаки, допомогти підприємству виконувати вимоги законодавства. Якщо це в сфері там, не знаю, санітарно-гігієнічних якихось вимог, значить, виконувати ці вимоги, а не закривати підприємство. Якщо це в сфері екологічних вимог, так само виконувати вимоги. Краще хай бізнес вкладається в покращення своїх технологій, ніж на хабарі і штрафи. Це дуже цікава позиція, що допомогти не шкодити довкіллю, так? Допомогти, не шкодити здоров'ю людей. Мети. Також це ж якраз мета суспільна. Бо ж суспільна мета не зачинити бізнес, не знищити бізнес, а суспільна мета захистити екологію, наприклад. То як до неї дійти? Якщо ми доходимо шляхом закриття бізнесу, ми захистимо, але їсти нема чого. А прийде завтра хтось інший, її все її одно попсує, а їсти не буде чого, то точно. І грошей на захист так само не залишиться. А от якщо ми йдемо шляхом допомоги і супроводження, допомоги бізнесу досягти високих екологічних стандартів, то це правильний шлях, тоді ми досягаємо суспільну мету. У нас залишилася одна хвилина, якщо можна так коротенько, от основні етапи, які ми повинні пережити, щоб ми запрацювали, щоб економіка стала на ноги. Ну, насправді, позитивна новина в тому, що зростання почалось. І це, знаєте, це як з законом Ньютону.
Можна, одні популісти можуть сказати, що яблуко не буде падати, зависне в повітрі. Другі популісти можуть сказати, ні, воно так вдарить нам по голові, що розіб'є, як каменюка. А справа полягає в тому, що все рахується по формулі. Да? І як би ти не був, лівий чи правий, воно впаде з одним прискоренням і падає з однаковою силою, якщо воно однакової ваги. Так само з економікою. Можна все, що завгодно говорити, але є певні закони, які ми спостерігаємо довгий час. Зараз ми пережили найглибше падіння і почали зростати. І тепер питання швидкості цього зростання. Оце вже залежить від того, як ми організуємо наші економічні процеси. Воно може бути повільним і млявим. Поки що воно повільне, але воно може прискоритись. І наше головне завдання – знайти такі точки, де можна докласти зусиль, щоб прискорити. Я вважаю, що дерегуляція, раціональне прийняття рішень, оце про що ми говорили. Також активність самого малого правильна організація бізнесу. Контролю, активність самого бізнесу. Все це способи пришвидшити зростання. Тобто не знищувати паруски зростання, а навпаки допомогти їм зростати. Так само необхідна нам і судова реформа. От всі говорять, що таке судова реформа для зростання бізнесу. Прямий зв'язок. Тому що якщо бізнес не почувається захищеним, якщо він не знає, що завтра буде з його власністю, якщо в нього рейдери можуть відібрати там легким рішенням незаконним судом, то не буде зростання, не буде ніхто вкладати гроші в економіку, тобто поливати ці паруски. Отже, воно не буде зростати. Тому судова реформа безпосередньо важлива для розвитку бізнесу. Так само важлива і стабільність фінансово-кредитної системи. Доки банки падають і там зникають гроші бізнесу, доти не буде зростання. Нема довіри, да? До тому зрозумілі системи. Напрямки і дерегуляція, і судова реформа, і стабілізація кредитно-фінансової системи, і податкова реформа. Це все складові у цього прискореного зростання. Приємно, що це усвідомлює уряд. І вже почалося. І неодноразово ми обговорювали шляхи, як це реалізувати. Реалізувати це не просто, але ну, якщо б було просто, то власне не було б над чим працювати. Дуже вдячна за те, що ви завітали до нашої студії. Будемо сподіватися, що ці основні стовпи, які ви перерахували, вони будуть стояти, рости, і ми будемо вибиратися з цієї ями економічної. Ну, а нашим глядачам я напоминаю, що нагадую, що ми розмовляли з головою Державної регуляторної служби України Ксенією Ляпіною. Ну, зараз не перемикайтесь. Побачимось через декілька хвилин. Тарифи вже не будуть старими старий. Про те, що все буде, як вчора не мрій. Вибори, кампанії, порожні обіцянки. Тобі потрібно діяти, готую зліта санки. Хто там? А председатель дома? Знайди свого сусіда, хай сусід знайде тебе. А от усі папери беру я на себе. Твоє ОСГ чекає на тебе. Твоє ОСГ чекає на тебе. Вимагайте від голови ОСББ або ЖБК комплексного утеплення вашого будинку. Яке місто стане господарем улюбленого шоу Європи? Про бажання взяти участь у відборі заявили Львів, Київ, Одеса, Дніпро, Харків та Херсон. Місто-господар буде названо вже в серпні. Дивись ЮА Перший. Не пропусти Євробачення в Україні. В Ізмаїлі знову отруєння. 8 десятків людей різного віку були госпіталізовані з симптомами харчової токсикоінфекції та гострої кишкової інфекції. Всі постраждалі напередодні їли шаурму в кафе на проспекті Суворова, 54. Про це повідомив мер міста Андрій Абрамченко. Перебіг захворювання госпіталізованих середнього та легкого ступенів важкості. Слід зазначити, що після цього в забігайлівку First Food, вона так називається, прийшли представники СЕС. На час перевірки кафе закрили. Але за попередніми даними, продукти, що використовувалися в приготуванні, були зіпсовані, а в м'ясі знайшли сальмонеллу. За інформацією міського голови, після того, що сталося, в кафе була проведена перевірка. Констатовано, зокрема, що кафе працює, не маючи відповідного пакета документів, про що служби апарату виконкому не раз повідомляли і в санепідслужбі, і в прокуратуру. Підприємець неодноразово піддавався штрафу, а кафе опечатували. Але
Так як його знову відкривали і кафе продовжувало працювати, влада Ізмаїла зверталася навіть в прокуратуру. Також мер Ізмаїла закликав інших городян, які відвідували вказане кафе 18-19 липня, звернутися за медичною допомогою. Він зазначив, що лікування постраждалих проводиться за рахунок міського бюджету. Ну, від сальмонели захиститися можливо, треба вживати безпечні продукти та мити руки. А ось від інших тяжких хвороб треба вакцинуватися. Зараз у суспільстві триває дискусія, треба робити щеплення чи ні. Що страшніше, хвороба чи побічні наслідки вакцинування? Безумовно, кожен вирішує сам. Але фахівці все ж таки радять робити щеплення. Не дивлячись на великі успіхи в медицині, єдиним ефективним способом профілактики інфекційних захворювань є вакцинація. Вона вберігає людей від численних хвороб ще з самого дитинства, в перші дні народження. Проведення перших прививок предусмотрено вже в родильном домі і навіть в перші сутки після народження. Це обов'язкове проведення прививок проти гепатиту Б діткам, народжених від мам, у яких знайдено в крові виявлений австралійський антиген, тобто возбудитель вірусного гепатиту Б. І далі проводяться прививочки БЦЖ. Далі ми дитину на першому році життя захищаємо від столбняка, дифтерії, поліоміеліта, коклюша і в останні роки від гемофільної інфекції додавалось. Далі в годі присоединяються вже прививки проти курі, епідемічного паротиту, який всі знаєте, як свинка, і краснухи. В Одесі вакцини від усіх перерахованих хвороб на сьогодні немає, кажуть імунологи. На сьогоднішній момент у нас дійсно є наличие вакцини, 4 види вакцин. Це вакцина для профілактики туберкульозу БЦЖ, це вакцина від гепатиту Б, це пентоксим, який йде для профілактики, як коклюш, дифтерія, столбняк, поліоміеліт, гемофільна паличка. Це курі, краснуха, епід, паротит. Да, то есть это вакцина комплексная тоже, и простите, я, она только тоже поступила к нам на склад. Это моновакцина, которая используется для закрепления иммунитета детям в год. Это вакцина для профилактики от гемофильной инфекции типа Б. На переконання лікарів, робити вакцинацію обов'язково. Цим ви вбережете свою дитину від численних хвороб, як тепер, так і в майбутньому. Але насильно вакцинувати вашу дитину ніхто не має права. Абсолютно всі прививки проводится исключительно с согласия либо самого пациента, если он совершеннолетний, либо его законных представителей, то есть родителей, либо кому не повезло, это опекуны. Думки батьків на рахунок вакцинації розділилися. Сьогодні все більше одеситів від профілактичних уколів своїм дітям відмовляються. Я не довіряю нашим врачам. І це навіть, мабуть, проблема і вина не то, щоб врачей, а общей системи. У нас нет ответственности врачебной. Я не знаю, где взяли эту вакцину, как ее хранили. Гуляя с ребенком в парке, я слышу от мамочек вот эти рассказы, как вот они пришли в прививочный кабинет, делали БЦЖ, которое не было в роддоме, вот когда родился малыш, нам вот почти 5 месяцев в первом роддоме рожали. И объясняют тем, что чуть-чуть что-то вылилось, что-то не долили, но это же все ерунда, все будет в порядке, да, все хорошо. И когда жалуется заведующая, она говорит, ну что вы, вам показалось, этого не было. Я не доверяю просто. Если бы я точно знала, можно было бы предусмотреть риски какие-то, то да. А так абсолютно здоровому ребенку вкалывать что-то, что я не знаю, как хранилось, где покупалось и кто будет нести ответственность в случае, если это приведет к каким-то нежелательным последствиям, я не хочу рисковать. Ну, как перед тем, как завести ребенка, спорили с мужем, я была против прививок, а он за прививки. Но, тем не менее, мы поговорили, вот я, например, мне нравится доктор Комаровский, не знаю, как бы я его слушаюсь, и он рекомендует как бы делать, в принципе, это не так никак не влияет, и мы делаем, и все нормально. Робити щеплення дітям чи ні, вибір кожен з батьків робить сам. Але підходити до цього питання потрібно дуже серйозно і ні в якому разі не відмовлятися від планових оглядів у свого педіатра. На кону життя вашої дитини. Івана Дерев'янко, Валентин Бляха, Анастасія Доманська. Факти. Після трагедії, яка сталася в Затоці 14 червня, коли в морі потонули двоє дітей і двоє дорослих, пляжі регіону під пильною увагою облдержадміністрації активістів. Вони перевіряють відповідність курортної зони до нормативів проведення рятувальних операцій.
Перший за списком – причорноморський курорт Кароліно-Бугас. Мета нашої перевірки – наявність рятувальників, а заодно і готовність курорту до напливу туристів. База відпочинку «Чайка» в самому серці Кароліно-Бугас. Щороку сюди приїжджає багато відпочивальників. База не нова, проте за роки свого існування так і не зуміла подбати про елементарне. На декілька кілометрів – лише кілька смітничків біля торгівельного павільйону, хоча саме узбережжя рясні попереджувальними знаками. Є тут і туалет. Один, як в тій касі, без вікон, без дверей. Йти до нього від пляжу не близько. Керівників бази це не бентежить. Хто, як би, не дуже по-большому, то є у нас посадка. Про антисанітарії тут наче й не чули. Єдине, чим може похвалитися база, своїм рятувальним загоном. Є тут і оглядова вежа, і човен, і квадроцикл, і рятувальники. Свої посвідчення, як з'ясувалося, хлопці отримали незадовго до нашого приїзду. Четвертим на підмозі – начальник човнової станції. Найчастіше порушення – це те, що батьки залишають своїх дітей без присмотру купатися на воді. І приходиться дуже багато робити замечань, тому що діти, плаває навіть на кругу, вискальзують з круга. І круг впливає, а дитина залишається і починає тонути. Не дбають про свою безпеку і самі дорослі. На наших очах одну з відпочивальниць на надувному матраці віднесло далеко в море. Їй на допомогу поспішив рятувальник. Жінка вплила на матрасі плавати. Вот, походу, видимо, сильно устала, она без головного убора была, ей напекло в голову солнышко. Вот, я доплыл, она была в сознании, вот, но так себя чувствовала, вялая была. Вот, ну, я зацепил ее, все нормально, она была в сознании, помочил ей голову, вот, довез до берега. То есть все нормально, сейчас вот покажем еще врачу, и все, думаю, будет с ней хорошо. Рятувальники тут працюють цілодобово. Кажуть, море на їхній дільниці має свої особливості. По правилам безпеки, скільки метрів від берега можна відпливати? Ну, вот буй, ну тут такое, тут здесь коса все время. Здесь вот перед косой брошен буй. Здесь вот, ну, такая более-менее глубина, вот здесь уже вот коса где-то здесь. Ну, здесь вот люди вообще по пояс ходят пешком. То есть аж туда можно, ну, коса. То есть те, кто на косе, мы так особо их не трогаем, главное, чтобы глубоко не заходили. Після Кароліно-Бугазу знаменитий курорт Грибівку. Там ситуація ще сумніша. Вежа є, але вона тут скоріше як рекламний банер. Біда є з рятувальниками. Їхню роль на себе офіційно взяли хлопці-аніматори. Наплив відпочивальників вони розважають їх на надувних атракціонах, а у вільний час рятують потопаючих в морі. Графік у них нормований. А скільки починаєте ви роботу? З утра, з 8. Закінчуєте? 8-9. По людям смотрю. Чим обладнання? Які є у вас обладнання? Ну, круги обычно. А можна посмотреть? Ми хочемо посмотреть на них. А ну що там на горці? А чого на горці, якщо нужно буде? При перевірці документів у хлопців виникли проблеми. Посвідчення рятувальників вони мали, а документів на рятувальний пост не виявилося. Это вы показываете по тому, что вы имеете право перевозки займатися, да, на скутері. Я говорю о другому. А где на спасательный пост? Ну вот. Правильно, вот, документи. Вот пост. Це два в одному. Багато питань залишилося й до самого курорту. Прямісінько посеред пляжу – відвід застояної води річки Барабой. Вода там вже загнивається. Все поросло очеретом. Свою лепту вносить і атракціон. Питання й до громадських туалетів. Їх тут немає. Дуже погано і немає роздівалки. Звісно, можна було б поставити хоча б якусь душову кабіну. Це не так багато, мені здається, стоїть воно грошей. Говорячи про здатність курорту Грибівка приймати туристів, варто згадати про сферу харчування. Активісти перевірили місцевих продавців на наявність документів на торгівлю та елементарних санітарних книжок. Пред'явити документи змогли не всі продавці. Одні просто тікали, інші посилалися на власників, які кудись відійшли, а назад не повернулися. Є тут, а ні? Ну, зараз повинні під'їхати. Асортимент товарів цього шаурміста викликає багато сумнівів, і він тут такий не один. Просимо звернути увагу адміністрації місцевої влади на даний факт і зробити все необхідне, аби туристи Одещини почували себе в безпеці. А то поки що відповідальність за безпеку відпочиваючих швидше за все залишається на них самих. Івана Дерев'янко, Роман Прийомихов, Сергій Козачинський. Факти. Після рейду чорноморськими курортами Овідіопольського району активісти з нашою знімальною групою навідалися в Чорноморськ, колишній Лічівськ. Місцевих жителів приїзд телевізійників одразу зацікавив, особливо мешканців літньої бази відпочинку Бугово. Це причал номер 114. Люди там почали скаржитися на байдужість до них місцевої влади, з січня курортникам відключили воду. Що й до чого, з'ясовували наші кореспонденти.
Пані Людмила на причалі 114 Старожил. Вперше відпочивати сюди жінка приїхала 48 років тому, 5 травня 1968 року. Таких, як вона, тут більше тисячі людей. Свою хатинку приватизувала. Право власності має ще 74 будинки, інші в оренді. Людмила Михайлівна пригадує, виконували всі вимоги місцевої влади, аби їм тут тільки дозволили відпочивати. Ми насіли воду в 68-69 і до якого року, коли ми перший водопровод провели тут. Провели водопровод. Вот старый, у нас был под землей водопровод. Потом нам сказали, что нельзя, надо новый. Сделали мы новый. Все требования, которые аренду платим, все требования, которые нам предъявлял исполком, мы выполняли. Проведите новый водопровод. Провели новый водопровод. Не дадим воды, проведите канализацию, потому что, чтобы не было здесь всякой нечисти. Сделали канализацию. Сьогодні каналізація працює справно. Виготовлена за німецькими технологіями. Нарікань від механіка причалу вона не має. В причалі встановлена німецька система очисная, встановлені німецькі баки, німецькі насоси, вся система автоматики. У нас дві КНС, каналізаційних станцій. Одна знаходиться здесь, вторую ми вам зараз ще відведемо. Покажем. Мови работают исправно исключительно, потому что к немецкой технике мы, наверное, претензий иметь не можем. Стоки выходят в городскую канализацию. Стоки стекают в резервную канализацию. Вот, и там стоит, находятся два насоса, которые выкачивают на очистные сооружения. Вот она работает. Тут уже не надо, вот, если уже не верить только своим глазам. Тим не менш, воду відключили. Місцеві мешканці Куренів причалу обурені. Пусть там приймають рішення наше руководство обласне, городське, районне, цього міста, но надо, щоб була вода. Все. Це іздевательство, можна сказати, геноцид. Одним словом. Начальник причалу відключення владою води курортниками пояснює елементарною недбалістю і бажанням чиновників відтіснити собі територію Бугово під будівництво елітних котеджів. Наскільки я розумію, як юрист, що все йде к тому, що у нас є договір оренди землі до 2020 року. На сьогоднішній день це лакомий кусочок, який знаходиться 3-4 гектара землі возле берега моря в самому центрі міста Чорноморська. Тобто сьогодні йде все направлення к тому, що я так розумію, что юридически отключили воду, хотели отключить свет, люди, естественно, не будут приезжать, люди не будут сдавать членские взносы, содержание причала, и после этого, естественно, будет основание для расторжения договора аренды земли. И, как сказала власть, о том, что тут надо это все снести, і тут побудувати красиві гостиниці. Ще в червні 13-го числа Григорашенко з громадськістю і мешканцями причалу напросився на прийом до мера Валерія Хмельнюка. Той пообіцяв вирішити питання і воду людям дати. У нас не визиває проблем. Вода впадалася. Но вони роботи вторая система стоку. Куди будуть ці всі стоки ходити? Якщо ви це обезпечуєте, значить ми цю проблему закриваємо і вирішуємо. Це касається потреби тільки текущого моменту. Що касається будущого, я вам не розкажу. З дня обіцянки Хмельнюка пройшло більше місяці, води в людей досі немає. Переживають місцеві жителі за цілісність своїх Куренів. Вони кажуть, з того часу, коли схили моря почали забудовувати багатоповерхівками, їхні будинки почали руйнуватися. Построїли монолітні дома, от це не дали нагрузку таку і повзе весь берег. Не тільки наш причал, Радужний і далі. Картина руйнації справді вражаюча. 5-й і 9-й мікрорайони на вулиці Морській в аварійному стані. Елітні будинки стрімко сповзають в сторону моря. Колись елітний квартал сьогодні виглядає так, наче по ньому пройшовся землетрус. Величезні тріщини на півкілометра, забори, дорожні покриття, які просто летять в провалля. Мешканці причалу побоюються за свої життя і просять місцеву владу замість спекулювати земельними питаннями, зайнятися берегоукріплювальною роботою. Івана Дерев'янко, Роман Прийоміхов, «Факти». Відомий масонський дім обвалився за адресою Князівська 1 в Одесі. Окрім безмежної розпачі городян, спочатку ще й побоювалися, що під завалами можуть бути люди. В Одесі обвалився старий будинок, що є пам'яткою архітектури. Очевидці говорять, шкода будинок, який був історичною цінністю. Вважають, якби за ним слідкували, такого б не сталося. Утро приходило, було здання, а зараз прийшла, вже його нету. А зимой здесь жили люди без определенного места жительства. До этого я была там в этом здании. Очень красивое было здание, расписное. Когда оно еще действовало, лет 20 тому назад, там оно еще действовало. А сейчас жалко такое здание. Здесь телевидение часто снималось. Здание, если бы сдали кому-то в аренду или как-то,
может, кто-то бы отремонтировал или что-то. Оно находилось довольно длительне время в безхозному стані. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли про можливі причини обвалу будинку. Скоріше всього, це чоловічий фактор. Також дуже древня постройка здания, а іменно датирована 1892 або 1894 роком. Наразі пошукові роботи припинено. Подальше вивезення будівельного сміття та очищення території буде проводитись власником будівлі. Олена Логінова, Роман Прийоміхов, «Факти». Червона доріжка, безліч яскравих вбрань, довгий та короткий метр, золотий дюк та дивовижна музика. В Одесі відбулася головна кіноподія цього літа – 7-й Одеський міжнародний кінофестиваль. Підсумки вже підіб'ємо наступного тижня, а зараз про те, як він розпочався. Вже 7-й рік поспіль у розпал літа Одеса стає центром кіномистецтва. На червону доріжку Одеського міжнародного кінофестивалю мріють потрапити всі. Тут можна зустріти відомих акторів, режисерів, продюсерів, представників творчої інтелігенції та просто зацікавлених одеситів. Цього разу на ОМКФ завітали майже всі ті, хто був і у минулому році. А після червоної доріжки в Академічному театрі оперу та балету відбулася урочиста церемонія відкриття міжнародного кінофестивалю. На церемонії було представлено претендентів на нагороди фестивалю. Обирати найкращого довелося тим, у кого за плечима вже є досвід участі у кінофестивалях. Крістофер Хантон, він британський драматург, сценарист, режисер, обладатель багатьох призів, серед тих Оскар за найкращий адаптований сценарій на фільм Стефана Фрірза «Опасні зв'язки», який був знят в 1988 році. Єва Нейман, український режисер, вона зняла 3 повнометражних фільми, серед яких фільм, останній її фільм, обладатель 2 приза на останньому Одеському кінофестивалі «Пісня пісней». Фільм отримав дюк за лучший фільм в міжнародному конкурсі. І потім у нас два члени журі міжнародного конкурсу, які ще не приїхали. Це італійський продюсер-режисер Уберто Пазоліні і американський режисер і актер Алекс Рос Пері. З нагоди міжнародного конкурсу традиційно борються картини з різних країн світу. 300 учасників Одеського міжнародного кінофестивалю в національному конкурсі. 6 повнометражних фільмів і 20 короткометражних. Спасибо. Першу почесну нагороду «Золотий дюк» за внесок у кіномистецтво у п'ятницю вручили британському сценарісту та режисеру Крістоферу Хемптону. Завершився урочистий вечір відкриття фестивалю дивовижним виступом переможець Євробачення 2016 Джамали. Наступного дня, 16 липня, на Потьомкінських сходах «Просто небо» зібралися більше 15 тисяч глядачів. Під акомпанемент симфонічного оркестру вони дивилися унікальний німий фільм, який зняли 100 років тому у США – «Шерлок Холмс». Досить довго стрічка вважалася втраченою, проте у 2015 році копію фільму реставрували. Глядачі із захопленням спостерігали за грою великого Вільяма Жилета. Дана стрічка створена за часів самого Артура Конана Дойля. Нагадаємо, Одеський міжнародний кінофестиваль продовжиться до 24 липня 2016 року. На глядачів чекають більше 100 фільмів із 36 країн світу та 5 континентів. Євгенія Швіц, Андрій Волков, «Факти».
Це були всі новини тижня, варті вашої уваги. З вами була Вікторія Білошицька. Побачимось наступну суботу. Тримайтеся.